Вітаю. Моя розповідь про астрономію аматорів, які, на відміну від професійних вчених, змушені щоденно шукати гроші для своїх астрономічних досліджень. Можливо, чимось показовим є мій власний досвід аматора і вченого, оскільки вже в 10 років я вирішив присвятити своє життя вивченню Всесвіту. В 20 – студент кафедри астрономії університету, в 30 – кандидат наук, науковий співробітник Головної обсерваторії Академії наук, а далі в 40 почала роботу обсерваторія в Андрушівці. Але цьому передувала різка зміна долі, пов'язана з розпадом Радянського Союзу, кардинальна зміна ремесла, але пов'язані з цим нові фінансові горизонти дали можливість повернутися до ідеї своєї обсерваторії, зайнятися кресленнями, розрахунками, нарешті приступити до побудови, сам собі архітектор і прораб, пошук сучасного телескопу, презентація для Української астрономічної асоціації і нарешті робота, перші відкриття астероїдів, яких вже маємо 200. Але щоденний їх кількісний приріст все більше переконував мене в думці, що головне моє відкриття – це все-таки Всесвіт, який всередині мене, і правильне розуміння свого місця в ньому. Назавжди і раптово пішли в історію розваги і випадкові друзі. Життя сконцентрувалося повністю на роботі, родині і, звісно, обсерваторії. І коли ти живеш в такій гармонії з собою і одночасно з Всесвітом, іноді життя підкидає тобі сюрпризи. Скажімо, розчиняються двері, і на порозі з'являється кумир твоєї юності, про якого ти мріяв, але він сам приїхав до тебе непроханий, тому що близький тобі, тому що ти йому близький по духу. І ти щасливий вже не від того, що здійснилась твоя маленька мрія юності, а радієш тому, що наглядно продемонстрував юнацтву істинність вислову. Чудеса в житті іноді трапляються, але над цим треба багато працювати. Але повернемося до аматора, щоб розібратися в складному лабіринті його душі. Якось мені спало на думку порівняти емоції аматора астрономії, який вперше подивився на небо, та радість покупця нового автомобіля. Звісно, всі ми діти, які очікують від долі якогось подарунку. Більшість із нас за подарунок бачить цікаву іграшку, а аматор хоче мати нову цікаву книжку. Книга аматора – його обов'язковий атрибут. Вони різні, всі починають з наукової фантастики, далі йде популярна спеціалізована література і нарешті найвищий ступінь аматорства, коли аматор зникає і з'являється дослідник. Це коли він хоче вже писати свою особисту книгу, хроніку подій і явищ, які він бачить, і організовані належним чином, вони мають наукову цінність і можуть потрапити до загальних баз даних людства, якщо тільки пройдуть відповідну цензуру. Тому роботу аматора можна порівняти з працею журналіста, хроніки. Обох єднає відчуття необхідності бути на передньому краї події явищ, а також потреба в передовому інструменті. Який же він, інструмент сучасного аматора? Це, звичайно, телескоп, більший чи менший, який оснащений сучасною цифровою астрономічною камерою, яка під'єднана до комп'ютера і має вихід до мережі інтернет. Таким чином, спостереження аматора певним чином опрацьовані, одразу попадають в відповідні бази даних людства. Але тут настає криза жанру. Справа в тому, що такий мінімальний сетап коштує 10 тисяч доларів і більше. І тому аматор на той час уже, який має сім'ю, обов'язки, дітей, яким потрібно дати дитинство і освіту,
починає розмірковувати, а чи має він право витрачати сімейні гроші на таку річ, як телескоп? А чи не купити автомобіль, який стане в природі для всієї сім'ї? І ось ці душевні муки іноді мають навіть трагічні наслідки. Який же вихід з цього? Міжнародна астрономічна спільнота всіляко заохочує великі обсерваторії до співпраці з аматорами. Створюються віртуальні обсерваторії, завдяки яким кожен бажаючий може попасти до бази даних, до архівів великих телескопів. Можна співпрацювати з відкритими проєктами, такими як російський проєкт ISON, який надає можливість аматорам працювати на серйозних телескопах. Від аматора тільки вимагаються певні знання та бажання працювати. І ось свіжий приклад. Наші колеги, білорус Віталій Нєвський та росіянин Артем Новичонок, відкрили в Кисловодську комету ISON, яка зараз стрімко прямує до Сонця і в кінці року стане досить яскравим об'єктом на вечірньому небі. Це, звичайно, послуги астрохостингу, які надаються обсерваторіями, і завдяки яким аматори можуть керувати через мережу інтернет телескопами і робити на них відкриття. І, звичайно, доступ до деяких космічних телескопів, такі як геліографи Сохо і Стерео, завдяки чому щороку відкриваються десятки комет аматорами, комети, які проходять через корону Сонця. А в чому ж майбутнє? Абсолютно очевидно, що ми входимо в еру, коли космічний телескоп буде буденним явищем для аматора. Але, на жаль, проблеми суспільної моралі поширюються тут все далі і далі у Всесвіті. Пропонується такі проекти робити на комерційній основі, і таким чином абсолютно необхідна річ стане іграшкою для вибраних, а не для загалу. Все це було б не так печально, якби не трагічна обставина з астероїдною небезпекою, яка постійно чатує на людство. Аматори відкривають достатню кількість астероїдів, які становлять небезпеку для Землі. І найбільш показовим є такий приклад. Апофіс нещодавно пролетів побіля нашої планети, і вже зрозуміло, що він не є предметом хвилювань. Натомість Челябинський метеорит, який прогавили професіонали, був зареєстрований саме аматорами. І з цього відео стало зрозумілим, що проблема астероїдної небезпеки далеко ще не вирішена. А який же ж вихід? Потрібно негайно відкрити доступ до всіх телескопів в реальному часі всім бажаючим. Тоді велика армія аматорів проникне у всі бази даних і знайде там все, що тільки можна, що не помітили професійні астрономи, тому що вони зациклені на інші задачі. Чому ж це не відбувається? Я бачу дві причини. По-перше, великі бюджетні обсерваторії змушені писати звіти, щоб отримати бюджет на наступний рік. Для цього їм потрібна статистика і рейтинги. І, звичайно, невидима війна, яка продовжується в космосі, і військові ні за що не дозволять відкривати свої архіви. А що ж Україна? А ми продовжуємо жити в світі ілюзій від колишніх успіхів. Ми запустили Січ-1 і Січ-2, але теж наш космічний телескоп, який міг би по-справжньому стати національною ідеєю, об'єднавши навколо себе сотні тисяч наших юних громадян. Натомість ми продовжуємо писати на різних конкурсах ось такі дитячі роботи, які ще до свого друку вже стають морально застарілими. І як розібратися цій дитячій, допитливій душі в лабіринті життєвих доріг, коли одна обов'язково веде шляхом інстинктів, а інша – шляхом мрій? Перша неодмінно приведе нас назад в печери, а друга веде до урвища. І щоб не звалитися в нього, потрібно міцно стояти на ногах.
Але щоб знати, якою дорогою їм іти, потрібно частіше дивитися у небо. Дякую за увагу. Thank you.